Доброго вечора всім, хто разом із Суспільним мовником ЮА Поділля підбиватиме інформаційний підсумок вівторка, 15 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок, перекладає на жестову мову Оксана Фіновська. Коротко про головні події і теми дня. Водіям, котрі влаштували дрифтинг у центрі Хмельницького, загрожує штраф. Як провели Міжнародний день білої тростини незрячі підприємці з Хмельницького. Солодку Дарусю ставили на сцені Хмельницького обласного муздрамтеатру на фестивалі «Старицький театрфест-2019». Водіїв, котрі влаштували дрифтинг у центрі Хмельницького, розшукує поліція. Про це розповіла поліцейська роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції Хмельницької області Роксолана Середюк. За її словами, порушникам правил дорожнього руху загрожує штраф у розмірі 255 гривень. Нагадаю, 8 жовтня до патрульної поліції надійшов виклик про те, що в центрі Хмельницького на перехресті вулиць Подільська та Кам'янецька водії двох легковиків влаштували дрифтинг. Згодом відповідне відео виклали у соціальній мережі очевидці події. Подробиці розповість Михайло Жило. За словами голови Федерації автоспорту в Хмельницькій області Захара Карпишина, дрифтувати, не порушуючи правил дорожнього руху, можна на спеціальних майданчиках. Законно їздити на закритих площадках типу нашого аеропорту. Коли ми проводимо змагання, в нас відводиться для цього конкретна площадка. І ми, там у нас є дріфт-шоу, і ті, хто хочуть, можуть до нас підійти, і ми їм дозволяємо там робити дріфт. Федерацію ми зробили для того, щоб показати нашому місту, що от є у нас така федерація, є у нас автоперегони, приїжджайте до нас, приєднуйтеся до нас, в нас все безпечно, все цікаво. Ми катаємося майже кожного місяця, там раз-дві неділі на території аеропорту, просто робимо обичні такі міні-змагання, щоб наші пілоти, люди, які от їздять по городу, нарушають, могли там виплеснути свою енергію. За словами поліцейської роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції Хмельницької області Роксолани Середюк, після приїзду патрульних поліцейських обстежено дорожнє покриття. Пошкоджень не виявлено. Близько 23-ї години на службу 102 надійшов виклик з приводу порушення ПДР на перехресті Подільський-Кам'янецький. Обидва водії порушили вимоги дорожнього знаку «Рух по смугах 5-16», тобто з крайньої лівої смуги дозволено розворот та поворот лише ліворуч, з крайньої правої смуги дозволено рух прямо та рух праворуч або розворот у цьому ж напрямку. З приводу відео та транспортних засобів, то транспортний засіб, що розташований ліворуч на відео, здійснює декілька розворотів праворуч, а транспортний засіб, що розташований праворуч, здійснює рух ліворуч. Під це підпадає частина перша статті 122 КУПАП, сума штрафу, санкція статті, передбачає накладення штрафу у розмірі 255 гривень на обох водіїв. Михайло Жила, Іван Мовчав, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 1603 людини з інвалідністю позору зараз зареєстровані в обласній організації УТОС, повідомляє її голова Лариса Кірікіщук. З її слів, УТОС – громадська добровільна організація і членство в ній не обов'язкове. Реальна кількість незрячих та слабозорих на Хмельниччині чи не вдвічі більша, каже голова обласного УТОСу. З якими проблемами зіштовхуються ці люди, ми цікавилися сьогодні в Міжнародний день білої тростини. У день білої тростини хмельничанка Олена Серветник, як і зазвичай, йде на роботу. Жінка каже, намагається не привертати увагу суспільства до своїх проблем. Я не бачу взагалі, я маю тільки світловідчуття. Тотально незряча Олена Серветник торгує в ядці свого цивільного чоловіка Олександра Тваржинського, зір якого 1%. Кожного ранку Олена зазвичай торгує гарячими пиріжками з 10 начинками. Дайте мені, будь ласка, з капусти. 6 гривень. Скажіть, будь ласка, що ви мені даєте, які гроші? Скажіть, скільки ви мені дали, будь ласка, поясніть. О, 10 рублів я даю вам. Що здивувало, між прочим. Все ж таки, 10 рублів, ви то, що 10 рублів. Олена запитує в кожного покупця, які гроші він платить. Решту віддає з ретельно складених купюр. Мене ще ні одна людина не обманула. Ні одна. Хоча бувало таке, як сказала одна людина, ти не боїшся, що тобі, наприклад, дали 50, а сказали 100 суму. Я кажу, ні, не боюсь, тому що я вірю і довіряю людям. Пиріжки Олена щодня випікає власноруч. Каже, встає для цього вдосвіта. О пів на четверту ранку
І печу спочатку солодкі 15 штук, а потім солені теж 15 штук. У мене виходить 30 пиріжків в день. Хлібопічкою мішу. Тому що я вмісила руками раніше, важко стало дуже руками місити, тому що я мішу зранку, печу, а потім ще йду на підприємство на роботу. І не раз печу я ті руки, коли ті дечки винімаю з духовки, тому що це все, ну як не є, це гаряче. Ядку купив цивільний чоловік Олени Олександр. Чоловік каже, щоб отримати всі дозволи на торгівлю, 4 місяці збирав довідки в інстанціях. ЦНАП, управління торгівлі, земельну управу, архітектуру. Пожежники, електрики, ну, перевіряли всі інстанції, які мають податкову інспекцію, які мають відношення до певного ведення бізнесу. Зі слів Олександра, поки входив у роль приватного підприємця, стикнувся з бюрократією і не тільки з нею. Образа така трошки на душі, що ніхто не рівняє. Ти прийшов, значить, ти прийшов. Чого ти прийшов, значить, ти інвалід, не інвалід, ніхто на тебе не звертає уваги. Даже не проведе до дверей або не приложи тобі сісти біля стільчик чи там коло стільчика. У Ядці подружжя торгує випічкою, шоколадом та водою. Олександр також точить за 10 гривень ножі та ножиці. Каже, великих прибутків не мають, але свою родину необхідним забезпечують. Продавчиня сусідньої Ядки Валентина каже, ці люди здолають всі перешкоди. Я знаю давно Лену і знаю, до якої степені людина відповідальна, працьовита. Взагалі люди є, які бачать, але вони такого не роблять взагалі. По такому кількості, як Лена. Ми прийшли в цей світ, щоб стимулювати вас, щоб люди, які фізично здорові, щоб не опускали руки, бо це теж великий плюс. Людина подивиться на мене, скажімо так, що я можу, то чого їй опустити голову? Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Хмельниччина – п'ята в Україні за кількістю релігійних організацій. Серед них є частина нових релігійних рухів і течій. Про це повідомила заступниця директора Департаменту у справах релігії та національностей Міністерства культури Лариса Владиченко під час міжнародної конференції у Хмельницькому національному університеті. Нагадаю, цими вихідними у Хмельницькому відбувся форум нових релігій України. Хмельниччина, вона показує п'яте місце взагалі по Україні по кількості релігійних організацій. Це досить великий показник релігійних організацій, при тому Україна є поліконфесійною, полірелігійною державою, де достатньо великий спектр релігійних організацій. Тут відповідна частина нових релігійних рухів, нових релігійних течій також присутня. «Солодку Дарусю» – драму на дві дії за мотивами одноіменного роману Марії Матіос представив на другому дні фестивалю «Старицький театр Фест-2019» колектив Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Франка. Виставу цю грали більше 240 разів. У Хмельницькому її глядачам представили вперше. На сцені театру імені Михайла Старицького репетиція драми «Солодка Даруся» за твором Марії Матіос. Це історія простої сім'ї, до якої вдираються совєти, радянська влада, каже виконавець ролі матронки, мами Дарусі Тетяна Гірдик. Наша сім'я попала в ці жорні історії 40-х років, і це біль і це страждання, що з нами відбулося, призвело до мого божевілля. І в результаті я покінчила життя самогубством. І Даруся, це все відбувалось на очах маленької Дарусі, що призвело, власне, і до оніміння. Тому ця роль надзвичайно емоційна, важка, психологічна, і як для мене, як для актриси, так і для людей в залі. Ця грата з самого початку була проклята. Одне нещасне ніби Дарусі, що буває за всі гріхи на цьому світі. Сир. Дорослу Дарусю грає Галина Баранкевич. Актриса каже, це специфічний персонаж. Те, що Даруся не може говорити, те, що вона не може висловити словами свій біль, а біль її тривожить фізіологічно і протягом довгого періоду життя, її болить голова, вона в певний момент може втратити свідомість будь-коли, і ніхто з оточуючих мало знає, як їй допомогти. Її рятує холодна вода, її рятує земля, її рятують якісь такі речі, які для звичайної людини, яка не може проживати всі ті відчуття, які проживає Даруся, для інших людей вони вважають дивними, вони її називають солодкою через те, що вона виглядає їм дивною. Її голосом і спогадами у виставі є маленька Даруся, роль якої виконує Соломія Луцька.
Велика Даруся, вона вже виросла, і їй щось причувається, і ця маленька Даруся щось їй говорить. І маленька Даруся її всьому застерігає. Актриса Марія Левченко грає сусідку Дарусі, Марію, яка все знає, і певною мірою, каже, її героїня захищає Дарусю. У цій виставі вона вперше заспівала і заговорила гуцульською говіркою. Моя мрія – це десь захист історії про Дарусю від зайвого осуду, який в селі всім нам відомо є. І такий собі сусідка-філософ. Вистава поставлена 11 років тому і виходила більше 240 разів. Грали її як в Україні, так і за кордоном. Своєю постановкою, каже, народний артист України Ростислав Держипільський хотів цю тему донести світові, а тепер її привіз на фестиваль до Хмельницького. Люди думали, що ми зараз її поставили. Така вона актуальна зараз. А я кажу, ми її поставили 11 років тому. Ми не хотіли, щоб вона була актуальна. Ніхто подумати не міг, що от зараз така трагедія буде відбуватися в нашій країні. Це відбувалося в кінці 40-х років на Західній Україні. Зараз дуже подібні речі відбуваються на сході України. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, до 20 жовтня у Хмельницькому триває театральний фестиваль «Старицький театр Фест 2019». Партнери фестивалю – Суспільний мовник ЮА «Поділля». 6 команд Хмельницького беруть участь у міській спартакіаді з гандболу серед дівчат. Змагання відбувається у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Більше розповість наш кореспондент Андрій Гуменний. У міській спартакіаді з гандболу вікових обмежень немає, каже головний суддя змагання Ганна Юськова. Немає обмежень вікової категорії. Зараз грають наймолодші учасники. Це 5-й клас, старша школа, а найстарші – це можуть бути і навіть 11-класники. Але я вам скажу так, якщо діти займаються гандболом, вони можуть бути у 7-му класі і обігрувати дівчат 11-класників. Змагання відбувається за класичною системою, додає Ганна Юськова. Грають 6 команд по коловій системі, одна з одною, а потім по підрахунку очків, виграшів та програшів визначається команда переможців. Учасниця змагань Єва Масевець сьогодні грає у новому складі команди. Це все не завадило спортсменкам отримати перемогу. За рахунком 14-4 виграли у команди НВК номер 9. На жаль, того року випустилася вся наша команда, але залишилися менші діти. Ми зібрали команду і зараз будемо старатися перемогти. Сьогодні в нас була гра з 9-ї школи, ми виграли. Наступними грають команди школи номер 22 і номер 14. Анастасія Сорока займається гандболом з 5 класу. Дівчина каже, у цьому виді спорту важливий командний дух. Є завжди командний дух. Ми всі, як подруги, як одна сім'я в команді. Перемогу з рахунком 12-6 здобуває команда школи номер 14. Учасниця змагань Анастасія Сорока каже, що перемогти – головне любити те, що робиш. Знаєте, як кожен отримує адреналін від чогось. От мені дуже подобається грати саме гандбол. Фінал змагань і нагородження спортсменів відбудеться 18 жовтня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Спільному. Хмельницький. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 20:30.